Каже пареньок, тут як вода зійшла, люди відрами собирали всякі грузики і приманки, снасті, тому що багато було відсипів там за десятиліття. Представляєте, скільки люди розпиляли свої грузики. Я не знаю, наскільки це правда, але я поки пару часиків стояв, воно, чисто на бережку, біля себе пособирав. Просто дивлюсь, торчить леска, я її дьорг, а там грузик. І це ж тільки тут. А скільки таких міст рибних, сам Господь Бог знає.